упование мое и сила наша. Боги, я все, что душа просила, Господь. Ты такие могутный, тримаешь увесь свет в своих руках. О, ты такие великий, ты такие могутный, ты помогаешь розпачи страх. О, ты такие великий, ты такие могутный, тримаешь увесь свет в своих руках. О, ты такие великий, ты такие... Парафія Зварнян у 255-ю гадавіну заснавання працэсійна пройдзе сюды, каб маліцца на ружанцу. І распачнем гэтую малітву в імя Ojca і Сына і Духа Świętego. Amen. І падспеў Марыйны працэсія з парафіі Варнян ідзе да алтара. Różańcowa, Pani nieba ziemi, Włączamy się do śpiewu. pozdrawiamy Cię głosy naszymi. Do Ciebie się cały świat ucieka, przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa, Dziewico Maryjo, do Ciebie się cały świat ucieka, przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa Dziewico Maryjo, przyszłaś do nas z matczynym zadaniem, przestrzec ludzkość przed Bożym karaniem. Do Ciebie się cały świat ucieka, przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa Dziewico Maryjo, do Ciebie się cały świat ucieka, przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa Dziewico Maryjo, mówisz, że chcesz być dla nas obroną i ratować. Ісуса Христа хочемо дати Тобі во власність наше серце, добродійності і заслуги, слабость і негоди, працю і відпочинок, молитви і надії, как Ты, услюбленная Мать, могла распоряжаться ими, как своей соправной властностью, под Твоей опекой и коронительством. Хочем выполнить все, что в наших силах, как на земле порушалось Божие владарство. Горячо жадаем, как Христос поделился в наших сердцах, семьях, парафиях, во всей краине. Просим Тебе, у Матери Ракельская, оховай нас от несчастья, катастроф и войны, от бруду и моральной сексуальности. Мария, любимая наша Мать, дякуем Тебе за присутность в нашем житті, бедах и радостных моментах. Сегодня Ты глядишь на нас, своих детей, сверху. Ты чуешь и бачишь, что мы поруч с Тобой. Мы дети Твои, освяти нас, оборони наше сердце, семьи от зла и спокусы. Дай настойлivости в этом нелегком житті. Веди нас за руку до Своего Сына. Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, Teraz i w godzinę śmierci. naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, Teraz teraz i i w w godzinę godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, Jak była na początku, początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. o Amen. Maryję bez mazy pierworodnej poczęta, święta nami, który się do Ciebie. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego,
запровадь чистые души. Таємниця перша. Звістування Найсвятейшої Пани Марії. Анёл, увійшовши до її, сказав: «Вітай, повна ласки, Пан з тобою». Бог вибрав Марию на мать Збавителя. Богу подобалися її покора і простота, і вона була готова виконати волю Небесного Отця. «Ось я, слуга Пана, нехай не станеться поводле Твоего слова», отказывая Мария, и отбывается суд, утіловлення Божого Слова, мозі Святого Духа. Божа воля повинна бути основним принципом моєго життя. Не треба накерувати усі мої сили на її виконання. Так само і тоді, коли мені буде тяжко. Я хочу, як Марія, завсюди відказувати Богу. Так. Марія, Матці Божа, молися за нас грешних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, и благословлен плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матці Божа, молися за нас грешних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, и благословлен плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матці Божа, молися за нас грешних, тепер і у хвилину смерті. Друга, обв'язання Святої Ельжбети. Коли Ельжбета почула привітання Марії, устрепенулася десятка у її лоні, і вона наповнилася Духом Святим, і воскликнула: «Благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего». Коли Мария стала матерью Збавителя, она неоткладно накерувалася до своей своячки Ельжбети и допомагала ей у штоденной праці. У своей послузе Мария приносит Божие благословение. Знаком правдивого Божьего Духа з'являється щирий і радісний клопот про інших. Раз безкорисливу допомогу ближнім, я так само буду імкнутися тривати у справі збавлення. Нашим виновайцам и не пусть нас на покушение, а нас избавь от злого. Аминь. Здравствуй, Мария, ласки певна, Пан с Тобой, благословенна ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Свята Мария, Матка Божия, молись за нами грешными, teraz w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie duszy do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Мария народила своего першородного сына, спавила его у пеленки и положила у жолобя, бо не было и места у Господе. У Бетлеемском городе проходит на свет Збавитель. Ни в одном доме не знайшлося места для святой семьи. Пан приходит до святой уласности, але люди не приймають його. Мария и Юзеф зносять усё без накарання. Из скаргов яны ахвяруют Богу свое терпение, самольную дорогу, убожство, непризнание, покинутость и обыяковость, да себе с Богу інших. Тут у Бетлееме святая семья, будь мене ахвярности, я буду терпливо зносить розные нещаты и памятать про то, что богатому тяжко увойти у Божьего владарства. Отче наш, который есть в небе, святись имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу,
але збав нас от злого. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Свята Четвертое. Охвярование Иисусу святыми. Так и скончились дни очищения их по закону Моисееву, принялись его в Иерусалим, то прославить перед Паном. Мария завсёды готова до ахвяры, просто и послухняная, ахвяру Избавителю святыни. Ее життя цілком накероване до Бога. У нього немає ніякої половинчатості і ощадливості у відносинах до Його. Богородиця, Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас грешних, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас грешних, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая души до неба, и дай помощь вольно тем, которые найдутся, как живое Твоего милосердия. Таємниця 5. Єсуса знаходять у Єрусалимській святині. През 3 дні знайшли його у святині, де сидів серед наставників, слухаючи їх і питаючися у них. Усі ж, які слухали його, дивилися з розуму і відказували його них. Як же тривожилася Марія, шукаючи свого сина? Тое, що Єсус залишився у святині, причинило їй велике терпіння. Знайшла його з великою радістю, і я можу, учинивши грех, стратить Єсуса. Тоді я повинен шукати його у костьолі, слухають його слово, узмослено молитися і у сакраменті покаяння знов появляться з ним. Нехай пам'ять про эту каменицу оберегає мене от духовної леноти і смиренного греху. Отче наш, который есть в небе, святись имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, как у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінчинами, і благословенний плод лона Твоего, Єсус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас грешних, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінчинами, і благословенний плод лона Твоего, Єсус. Я порятунку шукаю, О мой Єсус, пробач нам грехи наши, заховай нас от огня пекельного, проведи все души на небо, и допоможи особливо тем, кому наибольш потребна Твоя милосердность. Под Твоją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielka. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Panie nasze, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Matko Boża Trokielska, módl się za Matko Boża Trokielska, módl się Matko Boża Trokielska, imię Ojca